Отакі супові набори в мене залишилися на 4 дні для хижаків. Леви, єноти, вовк, лиси. Їжі і води для птахів та звірів у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин залишилося на 4 доби, розповідає доглядальниця центру 75-річна Олена Пальохіна. Жінка каже, директор центру Сергій Пальохін з 11 березня у лікарні. Сам він особисто займався завозом води і їжі для тварин. Тут дві левиці в нас – мама і дочка – Клеопатра і Тіара. Вони в день з'їдають два великих борщівських пакета м'яса. Утром так два пакета і вечором два пакета. Зараз в нас залишилося, ще раз повторююся, на 3-4 дні м'яса. Все. Найбільше води п'ють верблюди, говорить жінка. Це верблюд наш, звати його Табул. Вони, верблюди, верблюдиха, за день з'їдають два мішка бараболі з'їдають. І також добрий пакет сухарів. Вони молоді і п'ють дуже багато теж. 40-літрову каструлю води вони в день випивають. З водою, пояснює доглядальниця центру реабілітації, ситуація гірша, ніж із кормами. Такими бочками Сергій возив з дому нам воду. Бочка вміщує в себе 50 літрів. Таких бочок, от ми зараз Сергій останній раз привіз, нам їх може хватити на днів 3. Більше нема. Олена Пальохіна каже, раніше доставкою кормів, води та іншою роботою у центрі займався її син, директор закладу. Коли Сергій був здоровий, все нормально, він возив воду, він возив відходи, він рубав дерева, він пиляв дрова. Ми чистили загони всі. От дощ пройшов грязно, ми їх чистили всі. А зараз його немає, я лишилася одна. Зараз ми нуждаємося в сухих кормах, котячих і собачих, а також фінансово, щоб я наняла людину, яка поки Сережі нема нам, щоб я могла платити людині, бо за спасіба не буде працювати. Хмельничанин Володимир також допомагає центру. Каже, робить це з початку його заснування. Це наша сусідка, вже тут багато років. Та й приходиться допомагати. Такі люди добрячі. Як відкажеш? Колись лишиться бараболя, колись морковка якась чи яблуко. Ти тим звірюшкам треба подати. Це трошки тут, трошки вона вже туди відвезла. Щось трошки врубали. Я не рахую, це допомога. Попросила хазяйка, щоб допомогти, а мені не важко. Так що працюємо і допомагаємо. А люди, потім і діти прийдуть і подивляться на цих тваринок, яких сюди попривозили. У мене таких іде 3 мішка. Що? От печку я розпалила в каракала. За словами Олени Пальохіної, протягом холодів палять у грубках у вольєрах теплолюбових тварин. Цілий день я підкидаю разів 20-30 в день. Ось такі маленькі сухенькі підкладаю, чуть-чуть солярки. І запалюю. Тут ми опалюємо Носуха, Сеня, Дикобраз Вася і обіцяна Гарік. Перший військовий шпиталь Сил безпеки України із центром реабілітації заключив угоду на лікування тварин, розповідає його начальник Кирило Чумаков. Що входить в обслуговування? Це вакцинація тварин, дослідження. І в случаї хвороби виїжджає лікар, чи ми забираємо на стаціонар, і ми їх лікуємо. Вітамінізація пройшла, місяць назад була диспансеризація, вони вакциновані. Тварини не агресивні, соціалізовані, їх знають всі хмельничани. Тобто тварини в порядку. У свій час Хмельниччина врятувала більше 20 тисяч поранених тварин-переселенців. Я прошу всіх небайдужих хмельничан допомогти, хто може зерном, хто може овочами, хто може фруктами, і не дати вмерти від голоду хмельницьким тваринам. Наразі центру реабілітації деяких тварин потрібна людина з автівкою, яка возила воду та їжу для тварин, розповідає директор центру Сергій Пальохін. Як лікарі мені сказали, 3 місяці мені ніякої тяжкої роботи не можна. Це одне. А саме головне, поки на даний час я тут, нема кому їздити, збирати, їсти і воду привозити. Я ж через день привозив 2-3 бітона по 40 літрів води для тварин. Треба наймати людину з машини, допустимо, щоб він міг так само проїхати, там забрати відходи, де треба, і воду привезти. За словами Сергія Пальохіна, реабілітаційний центр для диких тварин функціонує у Хмельницькому з початку 2014 року. На сьогодні в ньому перебуває понад 100 тварин. Михайло Жило, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.